Ми у Скадовську у дитячому оздоровчому таборі «Слава». І тут можна поплавати у теплому морі, засмагнути у гарній компанії і, звичайно, розважитись на дискотеці. Режим у таборі суворий, як і 20 років тому. Просинаються діти о 7:30, роблять зарядку на березі Чорного моря, а після прямують до їдальні на ситний сніданок. Лагерь на самом деле очень хороший. Я, наверное, посоветовала бы каждому ребенку здесь. Потому что именно в этом лагере я считаю, что можно найти хороших друзей, забыть о всех своих проблемах и насладиться природой, морем. И вообще, ну честно, я бы ни с чем не сравнила, потому что именно здесь я чувствую себя очень комфортно. Розважально-пізнавальна програма дуже насичена. Велогурток, гіроборди, футбол, волейбол і щоденні сонячні ванни на березі моря. Що за відпочинок на пляжі без конкурсу на кращі скульптури з піску? Медуза, черепаха, дельфін та навіть шхуна – від вихованців табору. Усі беруть участь, окрім дітей з обмеженими можливостями. Маша – найособливіша серед відпочиваючих. Захоплюється іноземними мовами, малює і купається у морі разом з мамою. Що ти більше всього полюбила в цьому лагері? Общення. Общення? Що ще? Друзі. Друзі? Море. Море. А, она тут сама по себе. Это вообще очень здорово. Мы потому что все время с ней круглосуточно вдвоем, а тут она сама, и я отдохну, и она от меня, она говорит, когда я уже от тебя отдохну. Центр реабілітації «Сузір'я» вже третій рік поспіль оздоровлює своїх вихованців. Цього разу відпочивати приїхали діти як з порушенням слуху, так і мовлення. Розуміють один одного з півслова. 10-й загін унікальний. В ньому оздоровлюється 21 дитина, 18 з порушенням слуху і 3 з порушенням мовлення. Загін! Дети одаренные, дети, у которых есть достижения в учебе, у которых есть достижения в спорте, которые принимали активное участие в жизни центра и в жизни города. Поначалу были небольшие трудности, как бы этих 3 ребят держались особняком. Но вот прошла неделька, процесс адаптации прошел, и уже налицо мы уже отряд. Полностью 21 человек, мы уже отряд, мы уже семья. 9-й інтернат традиційно серед відпочиваючих, з ними і зовсім маленькі. Звикли майже у всіх конкурсах та інтерактивах посідати лише перші місця. А ще нам подобається виграти перші місця, тому що, ну, знаєте, от у нас сплочений колектив, ну, ми, ну, дружні. А ще нам подобається наші вчителі. Вони, ну, серйозно, вони класні вчителі, вони все розуміють, вони, ну, вислухають. Ну, от, вчителі наші серйозно круті. Ну, а вважати у нас взагалі заводило. У таборі пліч-опліч відпочиває 2 загони з розладами спектру аутизму. В одному з них 5 днів вихованці провели без мам, які відпочивали окремо. А у другому щоденно тренують дітей за допомогою цікавих вправ та нейропсихолога. З усіма підлітками щоденно працюють арт-терапевт, психологиня та, звичайно, батьки. Я їздив в аквапарк. А там що? Басейн глибокий, там ныряв. Я в лагері хожу кушати на зарядки, що з Раїсою, з Юлією на заняття, плаваю в морі, ходив в аквапарк, на атракціони, кімнату страха ходив, на колесо обозрення. На вихідні до табору завітали байкери та влаштували для дітей справжні байк-покатушки. Усіх бажаючих кремезні хлопці катали до самого заходу сонця. А з 9-ї почалася дискотека на Костровій. Майже усі діти звикли до стін табору, до щоденних змагань, конкурсів, концертів та інтерактивів, та зовсім не хочуть їхати додому. Мінусів я поки назвати не можу, я не обнаружив поки ніяких мінусів. Ну, хоча я вже 5-й рік тут їжджу, це, мабуть, найкращий рік, тому що тут попався кращий отряд, хороший корпус. У нас були на Костровій номінації. Вручали, наприклад, там за найбільший рост.
или за самую большую ногу по размеру, там, самая большая была 47-я, я участвовал в номинации «Самая длинная фамилия». К сожалению, не выиграл. Меня перебили на 12 буквах. В моей фамилии всего 11. Раніше про оздоровчий табір ходили недобрі чутки. Мало хто хотів там працювати та відпочивати. Але все змінилося. Директор табору, головний гонщик Кривого Рогу Федір Губаренко за 2 роки перетворив занепалий табір у цукерку. Провів реконструкцію корпусів, удосконалив пляж, вирівняв покриття, прибрав зайві зарості та хащі, провів озеленення. З дітьми працювати треба мати просто бажання. Видеть их и понимать их, беду их не понимать, понимаете, ну, входить в их положение. Дети – это такой материал, ну, с которым нельзя говорить, вот стой там, иди сюда. Он поймет тебя, когда ты его заинтересуешь чем-то, отвлечешь от его проблем. Зміна у таборі «Слава» – це свято 3 тижні поспіль навіть для тих дітей, які схильні до страхів, комплексів та сумнівів. 100% вихованців покидатимуть його зі сльозами на очах та надією повернутися до табору наступного літа. Інна Даньшина, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.